Це засідання сесії Соколівської сільської ради. Секретарем працює затверджений на минулій сесії Віктор Погорецький. Його кандидатуру запропонувала сільська голова Інна Завірюха. Депутат Соколівської сільської ради Микола Нідільчі вважає, що секретаря обрали незаконно, бо він не має вищої освіти. По освіті, по його трудовій діяльності також є вимоги. Вища освіта, не нижча ступеня магістра, спеціаліста, вільне володіння державною мовою, стаж роботи на службі в органах місцевого самоврядування, на посадах державної служби або досвід роботи на керівних посадах. Незалежно від форми власності, не менше 2 років. Тобто цього всього, як виявилося, у нашого секретаря немає. Чим керувалась голова, коли таку особу обирала, виносила його кандидатуру на розгляд сесії, я не знаю. В неї, коли запитання було поставлено, вона сказала, що це її право і якщо щось не так він зробить, це буде вона відповідати за це. Головне, що він порядна людина. Додає, досвіду роботи на керівних посадах обраний секретар не має. Він сказав, що в нього лише 11 класів закінчена школа середня і немає більш ніякої освіти і досвіду роботи ні на яких керівних посадах, ні в яких органах місцевого самоврядування. Він працював десь, знову ж таки, в якійсь столярні майстерні. Я так зрозумів, що з якимсь столяром. Останнім часом він працював у церкві. Я не знаю, як ці посади називаються, там дзвонять в колокола, але я так розумію, що на таку посаду повинна обиратись людина, яка як мінімум має якийсь досвід роботи в цій сфері, тому що це по суті друга людина в органах місцевого самоврядування, тобто яка ми поклали також на нього ці повноваження вчиняти нотаріальні дії. Юзефа Касьян пропрацювала секретаркою сільської ради 18 років, розповідає, які мала обов'язки. Це ведення актів цивільного стану, ведення нотаріальних дій, а також ведення протоколів засідань сесій. Там повинна працювати людина з досвідом, хоч знати приблизно діловодство і закони України. Звичайно, мати якусь освіту, тому що без освіти дуже важко там працювати, ведення нотаріальних дій. Депутат сільської ради Олег Лунгул каже, не проти, щоб секретарем працювала людина без освіти. Компетенція пропонувати депутатам – компетенція сільського голови. Кандидатура Погорецького була запропонована на розгляд, депутати цю ініціативу підтримали. А що в нього немає вищої освіти, це факт. Сільський голова сказала, що це набожна людина, дуже порядна, вона довіряє цій людині, що комп'ютер, ми його навчимо. Будемо надіятися, що людина достойна і буде працювати на благо територіальної громади нашого ОТГ. Голова сільської ради Інна Завірюха спілкуватися з журналістами не захотіла. Обраний секретар сільської ради Віктор Погорецький вважає, що його обрали законно. Де це таке прописано, що я не маю працювати по закону? Скажіть, будь ласка, покажіть мені цей закон, що я не маю працювати. Де там написано в законі, що якщо чоловік не має освіти і не має працювати на цій посаді? Щоб обіймати посаду секретаря сільської ради, 11 класів освіти недостатньо, пояснює юрист Юрій Деркаченко. Згідно наказу Національної агенції України із державної служби від 19-го року, 7 листопада, передбачає чіткі вимоги кваліфікаційні до секретаря міської ради. Це обов'язково вища освіта, не нижче рівня магістра, також спеціаліста. Відповідно, до цих вимог повинна ця посада займатися тією особою, яка має не нижчий рівень цієї кваліфікації. Вихід ситуації назвав такий. Проголосувати за зняття цієї особи, так як не відповідає кваліфікаційним вимогам. Голосують за це депутати, за його зняття. Друга ситуація, вихід з цієї ситуації, це особа повинна сама написати заяву, але ж знову таки голосують за це депутати. Другий вихід, основний, це із цієї ситуації, це позов до суду. Позов подається депутатами, групою депутатів або ж одним депутатом про скасування рішення сесії. Депутат Микола Недільчев каже, звернеться в суд, щоб рішення сесії скасували. Ольга Проценко, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.